Забути про черги та сварки у кабінетах. Отримати довідку чи замовити адмінпослугу можна через інтернет-сервіс iGov. І тепер адмінпортал перейшов у власність держави, а це означає, що таку систему можуть впроваджувати і інші регіони. Зараз на порталі доступно 422 послуги. Найактивніше ними користуються у Дніпропетровській, Херсонській, Тернопільській областях. Проєкт розпочав свою роботу у 2015 році як волонтерський з метою вивести усі адмінпослуги в онлайн. Ми отримали офіційний статус, і якщо раніше, коли ми звернулися к мерам, губернаторам, к руководителям районів з пропозицією перевести безплатно і швидко їх услуги в електронну форму, в 99% випадків ми отримали відкази, тому що говорили, ви знаєте, ми самі будемо осваювати бюджети, ми самі будемо запускати услуги. Ні у кого не буде поводу відказувати в тому волонтерам iGov, в тому, щоб услуги переходили в електронну форму. Уже в цьому або в наступному році ми практично всі наймасові услуги запустили во всіх регіонах країни, а не тільки в тих областях, в яких губернатори і мери, ну, там, лично дуже активно займалися цим запуском.